Визначено переможців відкритого архітектурного конкурсу на кращу проєктну пропозицію з реставрації та пристосування палацово-паркового комплексу графа Бадені, що у Коробці Монастириського району, під культурно-освітній об'єкт. Подробиці у сюжеті Любові Гадомської. За результатами конкурсу кращими визнано проєктні пропозиції місцевих архітекторів Юрія Вербовецького та Тетяни Онищук, які отримали першу премію – 20 тисяч гривень. Вони представили проєкт реконструкції однієї з унікальних історико-архітектурних пам'яток Тернопілля. Аналізували, як може Коропецький палац розвиватися в туристичному плані. Ми зрозуміли, що якщо ми тільки будемо розглядати це як один об'єкт і пропонувати його відтворення, цього буде недостатньо. Тому на тій пропозиції ми пропонуємо відтворювати більше, значно більше проводити робіт, які навіть цей кошторис, який ми казали, не входить, але обов'язково їх для інвестора треба пропонувати. Пропонується відтворення і окультурення набережної річки Коропець, яка йде до Дністра. Обов'язково ми пропонуємо на великій галявині, великій набережній біля Дністра створення молодіжного відпочинкового парку, скверу, на якому би були різні і модні тепер тренажерні об'єкти. І обов'язково вважаємо, що потрібно виділити земельну ділянку, потрібно шукати інвестора, який би збудував на березі Дністра великий оздоровчий туристично-відпочинковий комплекс. Це тоді дійсно притягне туристів до самого містечка. Дійсно, в містечку можна буде зупинитися, відпочити, і можна буде оглянути ті важливі, ті цікаві об'єкти, які в ньому зараз є. За словами фахівців, розробка даного проекту дасть можливість залучити інвестора, який здійснюватиме реставрацію палацу та паркової території. Виникла ідея те, щоб визначитися, під що пристосовувати і як його пристосовувати. Тому що, щоб залучити якогось інвестора, якісь інвестиційні кошти, треба показати картинку, що з нього можна зробити. Тому що в даний час його завести, там є суцільна руїна, і людина просто не бачить, а під що ж його можна використати. І цим проєктом буде передбачено показове таке пристосування, можливості його використання, і саме буде можливість якісь отримувати гранти і отримувати ці кошти. Відновлення унікальної історичної пам'ятки обійдеться у понад 70 мільйонів гривень. Ми попередньо говорили, на проєктну документацію треба буде в межах мільйона, проєктну кошторисну документацію. Весь проєкт в межах 70 мільйонів. Звичайно, що обласної ради це непідйомні кошти, скажімо. Якщо поступово це робити, то, можливо, з роками це там і зробиться, але робиться одне, руйнується друге, і знову все тягнеться. Тому, але у нас є сьогодні можливість, вже маючи бачення, створити проєктно-кошторисну документацію, зробити і шукати інвестора сьогодні різних фондів, грантів, які ми можемо залучати з наших європейських країн чи інших країн світу.